Ми нарешті приїхали в відділення українського степового заповідника Михайлівська цілина. Це така абсолютно унікальна ділянка північного лучного степу. Збереглась вона спочатку завдяки тому, що тут були пасовища конного заводу. Потім в 20-х роках 20-го ж століття харківські ботаніки вирішили, що тут потрібно створити природний заповідник. Він був створений, і до цього часу це залишається неораною ця ділянка лучного степу. Щоправда, цей заповідний режим без втручання коней, без втручання інших тварин, які мали б поїдати велику кількість трави, призводить до того, що тут уже не зовсім степ. Це більше схоже на луку. Тут, по-перше, висока трава, мало ковили, мало характерних для степу рослин. І до цього от призводить той заповідний режим, який встановився. Але при цьому тут залишається багатим різнотрав'я, багата специфічна для степу фауна. І це виглядає дійсно оазою. Якщо добиратися до Михайлівської цілини, то тут багато кілометрів навколо суцільні поля кукурудзи, соняшника. І тут це якраз от царство цих злаків, різнотрав'я, от, де можна насолоджуватися і краєвидами, і чистим повітрям, і співом пташок. От ми чули і деркача, чули журавлів. Тут, скоріше, щось схоже було на невеличкий перегук диких свиней. Одним словом, цілина живе і процвітає. Маємо залізняк бульбистий, шолодивник Кауфмана. Ну, це тут такий степовий напівпаразит, щоб привернути твою увагу. Конюшина гірська, шавлія лучна, вела пірчаста. Бачиш, ластовин лікарський. Рутвиця мала. Рутвиця, да. У нас, бачите, на клумбах. От, а ось до шолодивника, он хто шкодить його плодам. Це льон австрійський. Льон австрійський, да. А ось його більше льон австрійського. Льон австрійський. Чублоцького. От я не знаю, чия це. Зіноватьк, короче. Це Зіноватьк. Зіноватьк, да. Яка саме Зіноватьк, я зараз не збрешу. Молочай? Прутовидний, да. Молочай прутовидний. Якщо його обламати, туди потече молочко. От і близька до неї. Вербіжниця. Вербіжниця, да. Ото він ковила. Чистець. Прямий. Чистець прямий. Да. Правда, не збрешу, що це за козельці, скоріше за все лучні. Козельці ручні? Лучні. Не ручні? Ова. Вона якраз саме цвіте. Високий такий, хрестоцвітний. Райграс високий. Райграс високий. Так. Да. А ось у нас спаржа. Спаржа лікарська. От. Звіробій звичайний, це в нас. Звіробій звичайний. Сьогодні у нас в чаї був. Осока Міхелі. Міхелі, так. Да. Це різак звичайний. Різак звичайний. Угу. Степова суниця-полуниця, але ще ягід нема. Вона такий степовий подорожник. Подорожник середній. З бджолою.
показувати і балакати. Що таке діло? А це лише осталося капілята. Угу. Тут її дуже багато. Ну, нічого, ну Микола дурний. Ну що ти робиш? Оце ось якраз вона снівка зараз. Ага. І отут ось десь росте, десь намічене. Кажи, що? Ось, росте півники. Косари, той, півники борові. Ось біленькі півники, жовті, біло-жовті. І вчора я ходив, бачив косари такі. Масло. Ага. А вони десь в нижчому місці, так? Ну, вони в нас вітують на п'ятій площадці, і отам воно виходить таке в вологовині. Ну, ага, ну от якраз. Тут сьогодні жуків мало. Ось, дивіться. Тут мало. Оце ж він рехнув. І він починає видно заростати. Бачите? Ось. Тут і жуколень, і... А є жуколень, так? Це його сила. Сьогодні я бачив, прилетіло. Загублені в степу, по коліна в траві і в дикому льоні.